У черзі за допомогою або ж шалений ажіотаж під дверима банків. Там вже кілька тижнів поспіль натовп людей, які хочуть подавати заявки на виплати від міжнародних організацій. Отримати гроші можуть тепер не лише переселенці, але й інші уразливі категорії населення. Всі тонкощі цього процесу вивчала наша Оксана Тиморська. А що той пенсії? Той пенсії не вистачає на життя. Щоб заплатити всі комунальні послуги, все, і щоб лишилося на ліки. А так як я діабетик, мені ліки потрібні. Я сказала, що дають допомогу. Я прийшла. Прийшла, щоб узнати. А що, як і до чого, я ще сама не знаю. Пані Валентині грошова допомога вкрай необхідна, бо мізерної пенсії не вистачає навіть на прожиття. Для цього відразу пішла до банку, де, власне, і можна подати заяву. Кілька днів у чергах вичікує пані Наталі, яка приїхала на Прикарпаття з Дніпропетровщини. Якщо схвалять заявку, жінка отримуватиме по 2200 гривень 3 місяці поспіль. Це вже третій день. Ми можемо третій день? До 4 годин тут тільки приймають. І два чоловіки приймало, потім сирени. Перериви. Це вже другий тиждень. Це впливає на те, що наші клієнти поточні, вони не можуть вирішити реальні питання по оформленні, по бізнесу, по обслуговуванні там різних рахунків, ведення операцій. Вони просто бояться заходити до цих відділень. Зрештою, їх навіть не пускають у відділення. Та оформити заявку можна не лише у відділенні банку, а й онлайн з допомогою сервісу «Є-допомога». Заходимо на сайт, обираємо потрібний розділ, свій соціальний статус і вносимо персональні дані. А це прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, паспортні дані, адресу місця проживання, номер телефону та міжнародний номер банківського рахунку. Ми для цього оформляємо якусь додаткову послугу, щоб зареєструвати, ну, бо ж працівник не може цілий день просто реєструвати, він має щось оформити для цього клієнта. Відповідно, клієнт робить карту там, чи страхівочку. Насправді, я дуже звертаюся всіх і прошу молодих людей, дітей, щоб вони допомагали своїм батькам оформляти це віддалено. Не так давно Міністерство соціальної політики підписало угоду про співпрацю із низкою міжнародних організацій, зокрема з ООН та Червоним Хрестом, про надання фінансової допомоги українцям. Заявку на її отримання може оформити будь-хто, але рішення, кому виплачувати, приймають донори. Допомогу передбачили передусім для найвразливіших категорій населення – переселенців, пенсіонерів, осіб з інвалідністю, багатодітних сімей. Але я не зрозуміла, чи то для біженців, чи то для стійких українців це. І я не знала, а то потім мені сестра позвонила, що дають, каже, оформляй. Ну і на роботі сказав. Та отримати допомогу зможуть не всі охочі. Загальна сума виплат дещо перевищує 10 мільярдів гривень. Відтак її отримують орієнтовно 2 мільйони українців.